Від початку процесу дерусифікації у Львові та Львівській ОТГ вже змінили назви 19 вулиць. Це виники місту, супутник Львова, а це колишня вулиця Юрія Гагаріна, льотчика та космонавта Радянського Союзу. Її перейменували на честь українського всесвітньо відомого композитора Мирослава Скорика. Це Україна, і треба забути про все російське. Має бути все українське. Хоча жителі Винників і підтримують зміни, на будинках цього непомітно. Там досі висять таблички із попередніми назвами. Місцеві жителі обіцяють невдовзі і їх замінити. Планую швидшим часом, але просто не було ще можливості, бо в нас вивіска така гравійована і треба то все, потребувало коштів. Нові назви отримали 8 львівських вулиць. Ми знаходимося на одній із вулиць Львова, яка раніше була названа на честь російського поета Миколи Некрасова. Зараз бачимо табличку вулиця Юрія Руфа. Це львівський поет, громадський діяч і доброволець, який захищав українську землю від російських окупантів на Луганщині. І, на жаль, у квітні загинув. На балконі будинку вулиці Юрія Руфа – український прапор. Його вивісила біженка з Києва, яка з дитиною приїхала сюди на початку березня. Нічого називати в Україні русскими всякими поетами і там діячами вулиці. Ми в Україні, нехай всі вулиці будуть названі нашими героями, нашими поетами, нашими, я не знаю, там, музикантами, співаками. Я за це. І за те, щоб ми всі розмовляли українською, бо я, на жаль, розмовляла довго російською, і я за те, щоб все було Україна для українців. Не проти дерусифікації самі ж жителі вулиці. Зіновія Крижановська розповідає, ще дитиною майже 10 років із батьками провела на заслині в Сибіру. Давно треба було зробити, а не чекати того всього. Я тільки за то. Все. Щоб навіть тих сліда тут не було. Щоб так воно, як кажуть, тільки шкода наших хлопців. Взагалі людей шкода, які там гинуть. А їх, москалів, я сама маю до них великі претензії. У Львові, як і у Винниках, також не всюди змінили старі вказівники. Якщо пройтися далі цією вулицею, то помітно на будинках два вказівника. Ось новий Юрія Руфа і попередній вулиця Некрасова. Львівщина – єдине місто в Україні, де після проголошення незалежності перейменували вулиці із радянським минулим. Тоді змінили понад 500 назв, зараз змінюють ті, що мали більш нейтральний статус. Це переважно діячі культури російської, є поодинокі представники радянського періоду, тобто вони дуже часто могли мати якусь прив'язку до українського минулого, наприклад, народитись на території України. Але разом з тим вони були частиною російського культурного простору. І, відповідно, в процесі дискусії ми вирішили, що такі назви також варто змінювати. Тепер у Львові з'являються нові назви з українським наративом. Наприклад, вулиця Героїв Маріуполя чи Херсонська. За назви голосують самі ж львів'яни. Далі їх обговорюють на спеціальній комісії. І вже наступного тижня ми будемо розглядати по 31 вулиці, яка залишилася пропозиції по найменуванню, враховуючи результати голосування. Ми очікуємо вже наступного тижня, власне, робоча група дасть свої пропозиції, висновки, і вони будуть запропоновані на наступне засідання сесії міської ради. Офіційний процес дерусифікації закінчиться у Львові на початку жовтня. Тоді на будинках з'являться і нові таблички з назвами вулиць. Зі Львова Христина Ашенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.